Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на перегляд огляду поєдинку «Зоря» в септембрі проти болгарського колективу. Команда Патріка Ван Лювена зустрічалася один з аутсайдерів чемпіонату Болгарії. Зустрічався з «Зорею», яка сьогодні, 25 січня, вже відіграла один поєдинок проти словенського Копера і перемогли луганці з рахунком 1-0 завдяки голу Володимира Брашка. Другий поєдинок за день у геть іншому складі. І вже на 7-й хвилині луганці мали ось таку нагоду. Денис Нагнойний отримує м'яч, виходить віч навіть з голкіпером, пробиває, але м'яч влучає у ближню стійку. І рахунок залишається 0-0. На 14-й хвилині Септембрі використав свою нагоду після помилки «Зорі» у захисті. Молодий футболіст Гулько луганської «Зорі» обрізався на власній половині поля. І швидка атака від Септембрі, і Костадінов на добиванні пробиває Кучерука, який обороняв ворота «Зорі» у цьому поєдинку. На 19-й хвилині Вантух вкидає аут на Русина. Русин – дальній удар і класний сейв від голкіпера болгарців. І відзначаємо удар Русина, який заробив кутовий для «Зорі». І, власне, ось цей кутовий, дуже небезпечна атака від «Зорі». Великий хаос зараз у штрафному майданчику болгарців. І Нагнойний мав можливість з лінії воротарського розстріляти, але голкіпер робить знову чудовий сейв та знову рятує свою команду. На 23-й хвилині Костадінов знову на ударній позиції пробиває, але м'яч пролітає вище воріт Владислава Кучерука. 25-та хвилина матчу. Знову така боротьба на правому фланзі Септембрі з «Зорею». І Мишньов втрачає м'яч, і реактивна атака від Септембрі, і рахунок стає 2-0. Костадінов асистує, і Симеон Олександров робить рахунок 2-0. Знову, як і в попередньому пропущеному м'ячеві, «Зоря» пропускає після помилки на власній половині поля. Втрачають вони м'яч, і суперник одразу швидко карає команду Патріка Ван Лювена. 34-та хвилина матчу. Дальній штрафний, небезпечний штрафний. М'яч влучає у стійку, і це рятує Владислава Кучерука від третього пропущеного м'яча у цьому епізоді. На 37-й хвилині Мишньов біля штрафного майданчика знаходить передачу Русина. Русин, навісна передача, і Кирюханцев робить рахунок 2-1. Класна комбінація від луганців. Русин одним дотиком знаходить у штрафному майданчику Ігоря Кирюханцева, і той класним ударом у протихід голкіперу, можна сказати, у дев'ятку дальню, робить рахунок 2-1. На 49-й хвилині ось такий небезпечний штрафний від «Зорі», і Мереков пролітає повз м'яча, і Снурніса на дальній стійці не встигає замкнути цю передачу. На 50-й хвилині «Зоря» ледь не привезла м'яч у власній ворота. Ось так от Вантух чомусь зміщався до своїх воріт, втратив м'яч, але і Мереков блокує дуже небезпечний удар після удару болгарців, можна сказати, з лінії воротарського майданчика. 54-та хвилина, Булеца оволодів м'ячем, класну техніку продемонстрував, навісна передача, і Денис Нагнойний знову «Зоря» забиває головою. Денис Нагнойний робить рахунок 2-2, виграє верхове єдиноборство Нагнойний у свого суперника. Причому суперник, який, ми бачимо, два захисники грали проти Нагнойного, які за зростом вищі за футболіста «Зорі», але український футболіст виграє в єдиноборство і робить рахунок 2-2. Ось такий момент мав Максим Хлань, ще один молодий футболіст луганців. На 71-й хвилині знову гострота з лівого флангу «Зорі», і знову Нагнойний класно грає у цьому епізоді, пробуває дальній кут, але голкіпер робить чудовий сейв. 78-ма хвилина, з м'ячем опиняється Сергій Булеца, здалеку б'є Булеца, і голкіпер дуже сильно помиляється. М'яч залітає у ворота у епізоді, який не передбачав ніяких проблем. Так, дальній потужний удар, але дальній удар, і голкіпер не справляється з ним. Сергій Булеца перевірив свою гармату, і рахунок стає 3-2 на користь українського
колективу, власне, так і закінчився другий поєдинок Луганської «Зорі» у 2023 році і другий поєдинок за 25 січня. Ми вам дякуємо за увагу. Не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з партнерами «Перімач». Народжені в Україні, заряджені перемагати. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.